основним. День може виявитися суперечливим. У сфері творчості і комерційної діяльності намічається регрес. Вигода можлива тільки від розпочатих справ. Будь-які починання приречені на провал. Сторонній вплив або помилкова інформація можуть призвести до фінансових втрат. Тельці. Вам краще зупинитися і уважно озирнутися на всі боки. Вірогідні обмани, помилки або негативний вплив з боку оточуючих людей. Зірки рекомендують зустрічі з найближчими людьми. Поділіться з ними своїми тривогами та передчуттями. Близнюки. Критичний день несе обмани, помилки в оцінці людей. Вам краще зупинитися. Вірогідні негативні зміни в фінансових справах, конфлікти з оточуючими, погіршення самопочуття. Зірки рекомендують контакти тільки з найближчими людьми. Раки. Суперечливий день. Ви можете впасти в меланхолію, причому без жодного приводу. Ваша уява може малювати досить похмурі перспективи. Рекомендується зустріч з найближчими людьми. Леви. Несприятливе розташування зірок зробить негативний вплив як на особисте, так і на ділове життя. Будь-яка нова справа приречена на провал або не принесе бажаних результатів. Вигода можлива тільки від уже розпочатих справ. Діви. День досить суперечливий, вам потрібно озирнутися на всі боки. Не виключено, що сьогодні в ваших справах несподівано виникнуть проблеми і вам буде потрібна матеріальна допомога друзів або родичів. Терези. Критичний день, який несе несподівані повороти, тому будьте обачні, не приймайте ніяких важливих рішень, спілкуванні з начальством і колегами зберігайте спокій. Уникайте суперечок, які можуть привести до принципового протистояння. Не гуляйте ввечері на самоті. Скорпіони. День відзначений оновленням почуттів, приливом нових сил і свіжих думок. Сприятлива реалізація планів і прихованих здібностей. Результат цього принесе вам задоволення. Ймовірно, благополучне завершення розпочатої справи. Ваші пропозиції знайдуть підтримку у керівництва. Стрільці. Критичний день. Уникайте стороннього впливу. Він може привести до емоційного зриву. Не намагайтеся зараз досягти нових рубежів. Зірки не рекомендують також змінювати місце роботи або шукати додатковий заробіток в інших сферах діяльності. Вірогідний обман або нездійснені надії. Козероги. Швидше за все, сьогодні будь-які починання приречені на провал. Вам краще зупинитися і уважно озирнутися на всі боки. Сон може виявитися віщим і виповниться через 4 дні. Водолії. Не виключені фінансові втрати або поява на шляху серйозних труднощів, особливо якщо нові задуми ризиковані. Ввечері можливі ускладнення взаємовідносин з близькими людьми. Риби. Сьогодні не слід переоцінювати свої сили. День несприятливий для вступу в шлюб – зачаття. Ви можете відчути, що ваших життєвих сил і особистої енергетики недостатньо для проведення відповідальних заходів. Вам необхідний тривалий відпочинок. Це був астрологічний прогноз на 29 серпня.